Скажіть, будь ласка, чи замітили ви зміни в нашому місті за останній рік? Змінилися облагоустрій місця. Це видно, по-перше, це алейка поблизу парку Олександрія змінилася в кращу сторону. Поблизу житлових будинків робиться асфальт, кладеться новий. Організація святкувань в місті проходить більш яскравіше. А завдяки чому то, або можливо кому такі ось зміни? Не можу знати, це треба питати в нашої мерії, не можу знати. О, здорові! Посмотрите, які тротуари! Це ви мене покажете? Так? Ой, Боже! Так, якщо вам подобається, скажіть вашу власну думку. Нам подобається. Подобається те, що зараз йде в Білій церкві. Ну, хотілося б ще трошки краще. Я думаю, що це все-таки від мера зависить все. Много. А які саме? По-перше, чистота, тротуари хороші зроблені. Я дуже диким довольна. Дякую вам. Дуже довольна. Многое делається, все хорошо. Можна сказати, що він працює. Ну, у нас на Ліванівського, допустимо, возле каплички, бульвар облагородили, положили плітку, поставили лавочки. Дуже приємно. Приємно сісти, віддихнути. Ну, благодаря нашому батькові. Да, заметили. Хороші. Дорожки роблять, світлофори. Да? От це те, що я замітила. В общем, я довольна лично. Я думаю, що мера. Отлично. Ну, на мой взгляд, так. А ты что думаешь? Молодец, отлично. Ты что-то заметила? Да, все хорошо. Все новое, мне нравится. Ну, что значит все хорошо? Не все хорошо, но он больше делает. Он больше делает, чем остальные. Ну, зміни є трохи, як вам сказати, ремонт дороги йде, раз, бордюри, тротуарні плитки ложаться і все. І просто місто стало трохи краще. Благодаря міській раді, тому що раніше такого не було, а зараз трохи гроші залишаються в місті і вони виділяються на благоустрій міста. Хоч не чорне перше требування було дикого, пустить воду гарячу, але він цього не сповняє, це йому мінус. Дороги помінялися прекрасно, дерева пообрізали теж хорошо, світочки на Таращанській то по мосту поцепили, теж приємно було. Так що багато є змін хороших. Так що нравиться чисто у нас на Ліванівського, самої дороги, нашу арку розукрасили красиво. Ну от так, є двіги і великі, мені так кажуть. Ніяких. Тротуарна плітка з'явилась. Транспорт і дороги. І дороги, і вікторини для дітей. Багато чого. Це більше всього наш мер новий. Є змінення, тротуарчики кое-где зробили. Ну так, щось робиться, щось йде. Ну, скоріше всього, місцева власть щось робить, менше ворує. Трохи благоустрій кращий. Влітку працювали скрізь дорожники, дороги, тротуари робилися. Ну, будемо сподіватися, що все буде краще. Кажуть, портиться все з голови, і все й хороше теж, напевно, з голови. Новий молодий мер міста вкладає гроші, не шкодує. Хороша оцінка. Удачі йому з Новим роком, хай буде здоров'я, щасливий, сім'я його теж.